Що ж, шановні телеглядачі, ну і оскільки ми переходимо в дещо посилений режим карантину, цікаво, як відбуватимуться надзвичайно багато подібних запитань. Лунало і у нас в студії, дзвонили і писали нам лучани, волиняни, наші телеглядачі. Що ж відбуватиметься з виплатами пенсій, зарплат, соціальних виплат? Тож, ми запросили на прямий ефір керівника департаменту соціального захисту населення Волинської облдержадміністрації Оксану Гобот. І от, власне, вона вже є з нами на зв'язку. Добрий день, Оксана Михайлівна. Доброго дня. Мене добре видно, чути? Так, вас добре видно і добре чути. Чи мене добре чути? Все добре є. Чудово вас чути, видно. Тож, Оксана Михайловна, скажіть, будь ласка, для початку, в якому режимі поки що працюють підрозділи облдержадміністрації? Ну, всі підрозділи обласної державної адміністрації в частині соціального захисту працюють в режимі карантину, але з виконанням усіх поставлених завдань. Мається на увазі, що допомоги нараховуються, соціальні виплати будуть виплачені, пільги і субсидії готуються, формується заявка для того, щоб підготувати виплату. Скажіть, якщо власне, говорити... Прошу. Якщо говорити про соціальні послуги, це стосується окремого блоку питань наших осіб такого похилого віку, одиноких осіб, осіб, які не здатні до самообслуговування. Напевно, також треба буде пояснити ситуацію, що територіальні центри і центри надання соціальних послуг максимально будуть працювати і допомагати людям, але також з дотриманням усіх карантинних умов. Продукти харчування будуть заноситися, максимальна допомога буде надаватися, придбаватися ліки для таких літніх людей, обслуговування на дому буде проводитися. Якісь певно інші заходи, які могли надаватися, будуть трошечки відсунуті, в період карантину особливо надаватися не будуть. Ну, але найбільше, певно, наших громадян зараз цікавить питання стосовно, чи своєчасно ми будемо виплачувати соціальні виплати, пільги і субсидії. Ну, так, зразу можу дати відповідь, що сьогодні ми от в департаменті соціального захисту населення вже формуємо заявку для відшкодування усім волинянам соціальних виплат, і заявка буде складати 170 мільйонів гривень. В п'ятницю управління соціального захисту на містах вже формують потребу і заявки, роблять розрахунки для призначення для субсидій, щоб в перших числах квітня ми могли забезпечити виплату субсидій готівкою або перерахування пільги. Це також буде більше як 200 мільйонів іти на субсидії з пільгами. Тобто фінансовий ресурс, який має прийти в область, буде напрочуд великий. Хочу сказати, що сьогодні, певно, вже деякі і знайомилися з новими рішеннями уряду, де передбачено збільшення певних нормативів та соціальних нормативів на споживання електроенергії, гарячої, холодної води, газу для приготування їжі. Ці перерахунки найближчим часом нам прийде програмний продукт, будуть зроблені в квітні місяці, і всі суми з доплатою даних в пільг і субсидій будуть зроблені. Угу. Скажіть, будь ласка, мова йде наразі про 200 мільйонів гривень. В порівнянні з минулим місяцем по цим от виплатам, більше, менша сума чи десь вона рівномірна? Вона майже коливається, напевно, в цьому місяці буде більше, тому що ми вже почали оформляти і ще субсидії, адресні грошові, на придбання твердого палива, скрапленого газу. Це виплата разова іде, виплачується громадянам раз в рік для придбання твердого палива або скрапленого газу. Заявка вже по окремих районах формується із зарахуванням цієї разової виплати. От, Оксана Михайловна, я сьогодні, от, гортаючи різні інтернет-видання, от, зокрема, «Економічна правда» пише, що мов жорсткого карантину 57% українців закінчаться гроші на життя через 4 тижні або менше, майже 7% матимуть збереження на кілька днів і лише 6,3% на півроку або більше. Скажіть, будь ласка, чи от подібна ситуація десь прораховувалася, можливо, передбачалася стосовно саме соціальних виплат? Чи вистачить їх людям на весь період карантину?
Ці виплати, які ми виплачуємо, це ж не все населення Волинської області. Якщо говорити на допомогу особам з інвалідністю, це гарантовані виплати, які щомісяця будуть виплачуватися в тих межах, які вони були передбачені. Якщо говорити про малозабезпечені сім'ї, ну то наразі в нас було зафіксовано і призначено близько, ну, чуть більше як 10 тисяч одержувачів таких сімей, це в основному були малозабезпечені. Також усім сім'ям, де троє і більше дітей, які менше 6 років, будемо так казати, виплачується за багатодітність допомога. І вона також до кінця року передбачена. Якщо ж говорити загалом, люди, які працювали і втратять розмір заробітної плати, ну, напевно, цей період, ближчий місяць, покаже, наскільки можливо буде додатково звернень за субсидією сім'ї, які самі мали можливість оплачувати житлово-комунальні послуги. Ну, як було зафіксовано вже представниками уряду, що особам, які будуть вимушено або звільнені з роботи, або по скороченню і стануть на облік центру зайнятості, можливість скористатися житловою субсидією буде передбачати тільки наявність розрахунку даної допомоги, і попередня заробітна плата враховуватися не буде. Але ми це ще тільки обговорюємо віртуальність. Ми ще не бачимо реального документа. Ви розумієте, говорити те, що задекларовано, і те, що конкретно виходить в кінцевому документі, можна буде за декілька днів. Якщо говорити далі про малозабезпеченість, про сім'ї, які з поважних причин будуть мати нижчі доходи, вони також можуть звернутися за призначенням соціальних виплат. Наскільки нам хватить фінансового ресурсу до кінця року, зараз, напевно, ніхто не спрогнозує, тому що ми не можемо знати, наскільки довго як область, так і вся Україна буде в періоді карантину сидіти, наскільки не буде працювати економіка і підприємства, наскільки не будуть сплачуватися податки і наскільки хватить того запасу державного ресурсу для відшкодування усіх виплат. Це вже з часом буде прогнозуватися. Скажіть, будь ласка, як зараз звертатися людям, які йдуть оформляти субсидію, яким чином, чи будуть приймати, чи це якось дистанційно буде відбуватися, який механізм? Ну, бачите, запевнено, всі одержувачі житлових субсидій, які користувалися в опалювальний період 19-20 року, ми всім їм автоматично, а це більше 70 тисяч домогосподарств будуть мати можливість скористатися автоматичними розрахунками. Тобто їм нікуди йти не треба буде. Працівники управлінь соціального захисту населення по наявних попередніх заявах і пакетах документів продовжать нарахування після отримання програмного продукту. Що ж говорити з тими сім'ями, які перший раз стикнуться з проблемою і захочуть скористатися можливістю отримати житлову субсидію у зв'язку із тим, що зменшаться доходи і на період карантину будуть підвищені соціальні нормативи, де, можливо, по доходах буде получатися в більшого кола сімей дана соціальна допомога. То можна скористатися можливістю подачі заяв і декларацій через онлайн-сервіси, тобто через сайт Міністерства соціальної політики, але це стосується лише тих громадян, які мають можливість потім засвідчити підписання заяви електронним цифровим підписом. Електронний цифровий підпис для них отримати не складно, хто користується там карточкою Приват або Ощадбанку, оскільки електронні ключі через, ну, два державних банки видаються дуже швидко. Якщо ж такого немає, людина може скористатися і написати заяву і подати декларацію за допомогою поштового зв'язку. Принаймні, якщо є можливість, також, ну, будемо так казати, транспорт нас не їздить, але в межах пішого ходу громадяни можуть також донести заяви і декларації, це я говорю про міста, до управлінь соціального захисту населення, які через електронні скриньки отримують пакети документів і
потім по телефону проконсультують, як далі діяти громадянам. Якщо ж ми будемо говорити про сільське населення, то ми працюємо через уповноважених представників сільських селищних рад, через центри надання адміністративних послуг об'єднаних територіальних громад або центрів надання адміністративних послуг районних державних адміністрацій, або є вже створені в окремих об'єднаних територіальних громадах соціальні відділи, які приймають пакети документів, і вже представник по мірі можливості буде передавати до управління соціального захисту населення документи для призначення різного роду соціальних виплат. Також є можливість, якщо говорити не про субсидію, а скористатися новою послуги є малятко, це для допомоги призначення при народженні, прямо не виходячи зі стін пологових будинків, оскільки по місту Луцьку вже запроваджений даний експеримент, і він розповсюджений фактично буде на скоро на всю Україну. Оксана Михайловна, скажіть, будь ласка, під час карантину чи будуть практикувати, ну, те, що називають люди забирати пільги, знімати пільги? Чи, можливо, ви зможете дати відповідь на запитання, чи будуть відбуватися нарахування пільг за умови, що люди невчасно зараз будуть платити за комунальні послуги? Так, я можу запевнити, оскільки це вже є повна інформація міністра соціальної політики, що будуть вжиті всі заходи. І якщо люди в період карантину не сплатять своєчасно за житлово-комунальні послуги, організації надавачі послуг не будуть виставляти претензії громадянам, і дані громадяни не будуть позбавлені права користатися субсидіями. Ми розуміємо, що з часом колись карантин повинен закінчитись, тоді людина, яка отримала гроші або зможе сама прийти розрахуватися, якщо в неї немає родини, яка б могла скористатися онлайн-сервісами розрахунків, або дітей, або онуків, або сусідів, які могли б так само скористатися оплатою або в онлайн-режимі, або вже дістатися до відділення чи пошти, чи банківських систем для того, щоб сплатити житлово-комунальні послуги. Тут ми запевняємо однозначно, претензії до людей, які своєчасно не розрахуються за в період карантину за житлово-комунальні послуги, не будуть тягнути припинення нарахування субсидій та пільг. А скажіть, будь ласка, знову ж таки, чи це в межах вашої компетенції стосовно того, чи будуть нараховуватись якісь, ну не знаю, штрафні санкції по несплаті комунальних послуг і так далі? Ну, я не можу конкретизувати, чи будуть нараховувати штрафні санкції, але я можу запевнити, оскільки також при розмові з міністром соціальної політики, яка вела розмову в кабінеті міністрів з іншими міністрами, було доведено, що ніякі пені штрафи не повинні нараховуватися в момент карантину. Це повинно стосуватися до усіх організацій надавачів послуг. Ну і, напевно, оскільки все-таки більшість населення, третина населення Волинської області користується субсидіями, ми також будемо проговорювати як з газами, так і з енергетиками про те, що в даний період ніякої, навіть листів щастя, щоб вони не присилали, що в людей якісь нараховуються борги. Це питання буде, певно, проговорено. Я так думаю, що як тільки ми зараз закінчимо день-два нарахування по пільгах і по субсидіях, для того, щоб заявка пішла для формування потреби і отримання коштів. Будемо тоді говорити, вже якраз прийдуть нові зміни до постанов стосовно, як працювати з організаціями-надавачами послуг, щоб вони не вживали для людей ці штрафні санкції, про які, ну, віртуально вони можуть бути, але технічно не повинні. Оксана Михайловна, чи, будь ласка, за от перших три місяці, поки що неповних, ну, 2020 року, кількість людей, які отримують субсидію чи можуть розраховувати на субсидію в області, збільшилась, зменшилась, чи вона якось, як вона змінилась? Ну, якщо ви говорите за перших три місяці, це не є показник для порівняння, оскільки показники призначення субсидії порівнюються з початком опалювального періоду.
У нас опалювальний період був 19-20 рік, тобто з жовтня по квітень 20-го року, або попередній опалювальний період 18-19 року. Якщо порівнювати попередній опалювальний період до даного, то кількість одержувачів житлових субсидій у нас зменшилася більш як на 20%. Це зумовлено було тим, що уряд протягом закінчення опалювального періоду 18-19 року вжив ряд заходів стосовно верифікації всіх соціальних виплат і накладав бази даних стосовно правомірності подання доходів, де були з'ясовані, що і люди перебували більше 60 днів за кордоном і отримували додаткові доходи, де люди не повідомили органи соціального захисту про те, що вони придбали певні речі, які коштували більше 50 тисяч гривень, що обмежувало право на надання субсидій. Ну і ряд було інших запобіжників вжито з метою, ну будемо так казати, на той момент зменшення одержувачів житлових субсидій для того, щоб субсидія надавалася найбільш незахищеним. Розуміючи, що зараз уряд вживає заходів для того, щоб більш охопити більше сімей, ми розуміємо, що дана постанова, яка от сьогодні була задекларована, і ми її отримаємо ближчим часом, буде спонукати до того, що більш ширше коло домогосподарств зможе скористатися ще до закінчення опалювального періоду субсидією з урахуванням тепла, а потім на неопалювальний період, тобто на літній період, на ті послуги, які будуть розраховуватися у літній період. Оксана Михайловна, ще що хотів запитати. Люди, які зараз почнуть отримувати тільки першу там субсидію, яким чином це буде відбуватися? Як людям оформляти картки, на які будуть приходити ці гроші? Чи це будуть, не знаю, листоноші приносити з пенсію? Яким чином буде сам цей механізм? Бачите, даний механізм передбачає виплату субсидії наразі за бажанням громадянина на рахунок в банку. Тому ми розуміємо, що механізм призначення субсидії затягнеться трошки в часі, тому що зараз карантинні умови. Отримати бази даних необхідно буде з податкової, яка на сьогоднішній день в нас також, можливо, деякі працівники можуть знаходитися на карантині і не так буде швидко подаватися інформація про ті чи інші види доходів. Крім того, розрахунок же ж субсидії проводиться реально в місяць і виплачується в наступному місяці. Тобто от ми зараз робимо заявку, щоб в квітні виплатити за спожиту субсидію за березень місяць. В місяць відтягнеться. Я думаю, що поки головне, якщо люди будуть бачити, що в них втрачаються доходи, основне завдання їхнє – подати заяву і декларацію. Якщо вони мають відкриті рахунки в банках, це вже зразу буде підставою для можливості більше не донесення ніяких документів. Якщо ж цього не буде, то тоді ми будемо чекати можливість, коли людина в кращі часи, коли розблокується робота усіх установ, зможе відкрити рахунок і предоставити його для того, щоб ми перерахували. Якщо ж такого не буде, ми тоді будемо думати, як працювати чи з Міністерством соціальної політики, чи ініціювати перед урядом, щоб максимально також новопризначені субсидії могли скористатися через відділення Укрпошти. Оксана Михайловна, знову ж таки, на початку нашої розмови ми заговорили за найбільш незахищені, даруйте, верстви населення, яким будуть допомагати соціальні служби, тобто мається на увазі доставка продуктів, ліків і тому подібно. Ви обмовили, що деякі, враховуючи стан карантину, деякі послуги надаватися не будуть. Чи б не могли ви конкретизувати, про які послуги йдеться? Ну, загалом конкретні послуги я конкретизувати не можу, тому що коли між територіальним центром і особою, яка отримує послуги, укладається договір, там конкретно під кожну індивідуальну людину прописується той перелік послуг, які би вони могли отримати. Ну, для прикладу, я скажу, що принесення продуктів харчування – це також іде окремою послугою. Принесення ліків або оплата, допомога в оплаті за житлово-комунальні послуги – це окрема послуга. Прибирання в житловому приміщенні – окрема послуга.
Обробіток присадибної ділянки, яка там не перевищує 2%, це також додаткова послуга. То я хочу сказати, що напевно базові послуги, це як придбання продуктів харчування і ліки, це будуть основні. А враховуючи, що прибирання і обробіток городу, це вже по можливості, тому що соціальні працівники в нас також повинні бути захищені, повинні бути в режимі карантину. І так само є сім'ї і діти. І якщо десь станеться, ну, не дай Бог, самі захворіють, вони також не зможуть в повній мірі переміщатися, тим більше транспортне сполучення, ви розумієте, що зараз не працює. Наші соціальні працівники, ну не наші, а працівники органів місцевого самоврядування на місцях, максимально як можуть добратися до людей, це або пішим ходом, або велосипедами, ну або якщо є можливість територіального центру до віддаленого місця надати автомобіль і доїхати. Mm-hmm. Оксана Михайловна, знову ж таки, про найнезахищеніші верстви населення. Ну, якщо з тих чи інших причин люди не отримують якусь допомогу, на яку вони можуть розраховувати, там, наприклад, яка передбачена в угоді, куди їм звертатися? Знову ж таки, якщо люди потребують такої допомоги, куди ви порадите їм звертатися? Чи працюють якісь гарячі лінії? До яких фахівців? Якщо людина буде потребувати певної якоїсь послуги, вона в першу чергу повинна звертатися до керівництва територіальних центрів на обслуговування одиноких непрацездатних громадян. Тобто це територіальні центри або районних державних адміністрацій, або об'єднаних територіальних громад. Соціальний працівник, якщо щось стається, в будь-якому випадку має бути заміна. Я не думаю, що так, ну, я не хочу вірити в це, що в якомусь населеному пункті там з 10-20 соціальних робітників, які обслуговують певний напрямок, певних одиноких громадян, раптом станеться щось негативне і вони всі похворіють. Ну, про це ми не хочемо думати, всі громадяни повинні бути здорові. Я бажаю вам і нам, і собі, дякую, і родині, і всім людям, щоб даний захворювання і дана епідемія пройшла і вминула Волинську область стороною, ну, але ну, будемо виходити з тих реалій, які є насправді. Що ж, дякую вам. Дякую, що так пояснили доступно про те, що як це все відбуватиметься. Що ж, ну, я також хочу долучитись до таких оптимістичних побажань, які щойно прозвучали, що нехай ця епідемія нас омине. Ну, що ж, ну, не будемо, як кажуть, гадати на кавові гущі, побачимо, маємо ще 30 днів попереду карантину, ну, там уже, як кажуть, дасться знати. Але я думаю, що все минеться. Ще раз дякую, Оксана Михайлівна. Шановні телеглядачі, з нами на зв'язку була керівник департаменту соціального захисту населення Волинської облдержадміністрації Оксана Гобот. Що ж, а ми тоді продовжимо.